Скажи, а ти дбаєш про безпеку власних особистих даних під час спілкування в месенджерах? Ну, чесно кажучи, я в цьому не дуже розбираюся. Ти ж не про те, що треба там камеру заклеювати, щоб ніхто не бачив, ні? Ну, ні, не про це. Журналісти «Ранку вдома» підготували сюжет про новий суперзахищений мобільний застосунок, який створили українські фахівці. Добре. Ти про це? Слухай, ну я чула, але не проти дізнатися і деталі. Ти ж кажеш, що не знаєш. Ну, тоді розбираємося у деталях разом із нашими журналістами, друзі. Застосунок, яким можна безпечно користуватися на окупованих територіях і навіть серед військових. В Україні створили перший захищений месенджер «Добер». Вчився я на військового зв'язківця у військовому інституті, потім служив, так скажемо. Потім звільнився, працював на деякі IT-компанії, вже зараз ось зміг дозволити собі займатися своєю справою. Розробку захищеного месенджера Дмитро Оберемок почав минулого року. Спершу планували створити корпоративний додаток для бізнес-потреб. Та коли почалася повномасштабна війна, зрозуміли, що напрацювання можна використати для безпечного публічного додатку для українців. Можна ввести якийсь номер, і ви зразу зрозумієте, чи є ця людина в Телеграмі, в Ватсапі, в Вайбері, в Сигналі. Тобто можна подивитися відразу і фотографії, навіть якщо ви її не знаєте. Ми пішли від відмови прив'язки до телефонних номерів або електронної пошти. Месенджер прив'язаний до аккаунта під паролем на сервері. У застосунку можна зареєструватися анонімно і за бажанням видалити інформацію про користувача із системи. Для відновлення паролю встановили механізм секретного питання-відповіді. Такий же механізм є, наприклад, при створенні аккаунту Apple ID, але там питання вам дають на вибір. А ми зробили більш складно, тобто треба і питання вводити, і відповідь вводити. Тобто, щоб унеможливити перебор вашої інформації. Тільки ви знаєте питання, тільки ви знаєте відповідь. Але щоб і користувач зовсім не забув, що він там вводив, дівоче прізвище матері чи ім'я улюбленого песика, ми зробили підказку. Тобто, її можна ввести і нагадати собі, що ж я там вводив. Сервером керує адміністратор, що визначає допуск і блокування користувачів. Це унеможливлює несанкціонований доступ для спілкування сторонніх осіб. Було дуже багато запитань від користувачів про захист серверів. В чому заключається захист серверу месенджера Добер? Він заключається лише в криптографії. Коли всі ваші повідомлення, аудіозаписи, відео, фото, в майбутньому навіть дзвінки, вони знаходяться в зашифрованому вигляді. Тобто навіть якщо зловмисник отримує фізичний доступ до сервера, відкриває базу даних, відкриває файлове сторідж, він не розуміє, що в нього є, що він бачить. Тобто це повна абракадабра. Добер пропонує два варіанти застосунку – корпоративний і публічний. У корпоративному можна отримати власний програмний сервер і повністю контролювати його місцезнаходження і доступ користувачів. Його можна використовувати і для військових потреб. Створюється також сервер, ховається десь, ховається його IP-адреса і не розголошується, розголошується лише певному колу осіб. Це, наприклад, підрозділ, там 30, 40, 100 військовослужбовців, які можуть користуватися, підключатися до нього. Повинна бути відповідальна особа, яка керує доступом. Застосунок вже доступний в Google Play Market. Зараз завершують версію для iOS. Тож найближчим часом месенджер можна буде завантажити і на смартфони Apple.